Шановні колеги, дорогі українці, розпочинаємо засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні вперше з початку війни ми проводимо засідання Кабінету міністрів України у відкритому режимі. Будемо час від часу так робити, аби люди бачили, що кожного дня ми робимо багато кроків, аби наблизити нашу спільну перемогу. Більшість колег-міністрів працюють в Києві, інші зараз знаходяться в відрядженнях в різних куточках нашої країни. Ми цю практику запровадили і будемо продовжувати для того, щоб міністри координували процеси, спілкувалися з людьми, отримували з перших вуст всю необхідну інформацію, вели також комунікацію з бізнесом безпосередньо на місцях. Важливий висновок то з того, що ми бачимо в більшості регіонів, країна повертається до роботи. Дякую всім українцям, які зараз платять податки, наймають людей, зберігають робочі місця. Ви так само працюєте на перемогу і наближаєте її. За останні тижні уряд напрацював 9 основних напрямків того, як країна буде жити, працювати, накопичувати ресурси, захищатись в умовах повномасштабної війни. Кожного дня кожен з цих напрямків ми наповнюємо конкретними рішеннями. Перший ключовий пункт – армія понад усе. Мова йде про забезпечення сил оборони всім необхідним. Грошові виплати, зброя, техніка, їжа, пальне, розвиток військово-промислового комплексу – всі ресурси в першу чергу направляємо саме на сили оборони. Десятки мільярдів вже перерозподілили на армію, і так будемо робити і надалі. Окремий блок – це зброя з-за кордону. Тут я не буду вдаватись в деталі, точно можу сказати, що забезпечимо армію і забезпечимо перемогу. Другий напрямок – це продовольча безпека. Ми сформували стратегічні запаси їжі на декілька років в Україні, тобто це ті запаси, які ми зібрали після посівної минулого року. Ми основні продовольчі запаси сьогодні формуємо з розрахунку на декілька місяців, це не беручи основний блок зернових, а загальний продуктовий набір, який ми визначили і формуємо сьогодні для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку нашої країни. Розпочалась посівна вже в 11 областях нашої держави. Держава дала аграріям кошти на закупівлі всього необхідного, всього, що для цього потрібно. Кредити під 0%, гарантії держави перед банками, пальне, добрива, насіння – все це є. Допомагаємо аграріям також з експортом і будемо зараз активно розширювати цей напрямок, адже країна має заробляти. Запустили програму безкоштовної роздачі ключових соціальних продуктів у прифронтових містах. Держава купує більше 10 таких продуктів і далі роздає людям. Це також підтримка українського виробника, підтримка нашої харчової промисловості. Третій пункт – це нова економічна політика. Радикальне скорочення податків до 2% від обороту. Без ПДВ, без податку на прибуток, повна дерегуляція для бізнесу. Декларативний принцип роботи – найшвидша в світі митниця. Скасування імпортного ПДВ та ввізного мита. Кредити підприємцям під 0% до 60 мільйонів гривень. Допомога у релокації бізнесу в безпечні регіони. Все це разом дасть потужний ефект і має перезапустити економіку. Перші паростки цього ми вже бачимо у посплаті до державного бюджету. Четверте. Це є підтримка і соціальні програми допомоги. Пенсії в березні проіндексували. За квітень в регіонах, де йдуть бойові дії, пенсії виплачуються авансом. Всі соцвиплати платимо. По програмі є підтримка, виплатили по 6,5 тисяч тим, хто втратив роботу. Такі виплати вже отримали 3,5 мільйона людей. Всі види соціальних допомог, зарплати лікарям, вчителям – все це платиться і буде платитись. Держава буде виконувати всі свої соціальні зобов'язання. П'яте. Програма «Ти вдома» або «Допомога вимушеним переселенцям». Три ключові пункти програми – житло, робота, гроші. Зробили 500 тисяч місць для тимчасового розміщення людей. Тим родинам, які приймають переселенців, будемо допомагати з оплатою комунальних послуг. Взяли до себе родину із 3 людей, отримаєте 1350 гривень на сплату комунальних послуг. Тобто по 450 гривень на кожного, кого ви прихистите.
Окремо держава буде виплачувати щомісяця вимушеним переселенцям по 2 тисячі для дорослих і по 3 тисячі для дітей або для осіб з інвалідністю. Бізнесу, який бере на роботу переселенців, заплатимо по 6,5 тисяч гривень як часткову компенсацію зарплати для цієї людини. Шостий пункт – енергетичний фронт. Назавжди від'єднались від енергомереж Росії і Білорусі. І приєднались до європейської системи НТСОІ. Історичний крок, завдяки якому маємо впевненість і стабільність. Всі види генерації працюють, вугілля на складах є, газу маємо 9 мільярдів кубів у сховищах, видобуток газу за перші 3 місяці майже не просів порівняно з попереднім роком. Стосовно палива на автозаправочних станціях, прибрали акциз, знизили ПДВ з 20 до 7%. Як бачимо, ціна бензину впала на 10 гривень на автозаправочних станціях. Сформували домовленості з європейськими нафтопереробними заводами, аби країна була з паливом. Тисячі тонн пального вже їдуть в Україну. Сьомий пункт – це логістика воєнного часу. «Укрзалізниця» стала однією з основних компаній для держави. Щодня перевозяться тисячі тонн вантажів, сотні тисяч людей. Для автотранспорту відкрили окремі логістичні маршрути. Будуємо нові склади на західному кордоні, а також плануємо там вже найближчий час відкривати нові пункти пропуску. Восьме. Світ з Україною. Три ключові напрямки – гуманітарна допомога, санкції проти агресора і фінансова допомога для нашої держави. По гуманітарній допомозі вона тепер їде через кордон за 10 хвилин по декларації на одну сторіночку. Жодних черг немає, жодних дозволів не потрібно. З 4 березня завезли вже 160 тисяч тонн такої гуманітарної допомоги в Україну. Далі по санкціям. Вони вже безпрецедентні. Росія ізольована, але цього, безумовно, мало. Агресор має бути відкинутий не в 90-ті роки, а в 19-те сторіччя. Він на це заслуговує, тому продовжимо говорити з партнерами щодо ембарго на купівлю нафти, щодо заборони заходу російських кораблів в європейські порти, щодо припинення роботи в Росії всіх західних компаній. Паралельно з цим ми кожен день маємо розмови щодо фінансової підтримки України. Більше 3 мільярдів доларів уже отримали, ще щодо 10 мільярдів доларів ведемо перемовини, і це лише початок. Дев'ятий пункт – це відновлення України. Знову ж таки, три пункти або три напрямки, з яких складається відновлення України – це грамотний підрахунок і правильний підрахунок всіх збитків наших людей, нашої держави, пов'язаних з цією агресією. Друге – це заморозка і арешт всіх російських коштів і активів за кордоном. Третє – це акумуляція коштів від партнерів у Фонд відновлення України. Мова йде про новий план відновлення нашої держави, який об'єднає країни світу від США до Японії, від Австралії до Канади, країни Європи готові, демонструють лідерство в цьому питанні. І, сподіваюся, це буде не лише на словах, але ми дійсно побачимо, що таке об'єднана Європа, що таке об'єднаний світ навколо України. Безумовно, ми продовжимо перемовини щодо якнайшвидшого початку і підготовки до нашого вступу в ЄС. Україна має отримати статус кандидата на членство в Європейському Союзі не колись, там в майбутньому, а вже зараз. Ми активно над цим працюємо. Дорогі українці, за кожною з цих великих програм і кожним з цих пунктів, які я перерахував, стоять великі професійні команди, аби все працювало на нашу перемогу. Наша стратегія для економічного фронту сформована, держава і суспільство об'єднані як ніколи, український народ об'єднаний як ніколи, тому обов'язково здолаємо нашого ворога. Дякую всім за вашу роботу. Дякую за роботу колегам. Тепер давайте переходити до нашого порядку денного сьогоднішнього засідання Кабінету міністрів України. Отже, в порядку денному сьогодні пропонується розглянути ряд постанов Кабінету міністрів, а саме 7 проєктів постанов Кабінету міністрів України, 3 проєкти розпорядження Кабінету міністрів України, а також кадрові питання і пункт різди, в якому ми обговоримо і приймемо ряд протокольних рішень нашого засідання.
Прошу, колеги, затвердити порядок денний, якщо немає інших пропозицій. Нема пропозицій до порядку денного? Нема. Прошу проголосувати, затримати, затвердити порядок денний. Дякую. Порядок денний затверджений. Проти, утримався, немає.